Глава британського уряду їде до Китаю. Німецькі політики можуть нарешті домовитися про коаліцію. А в США та Канаді відзначать День бабака. Про деякі міжнародні події наступного тижня в огляді новин світ. Комісар Євросоюзу із політики сусідства Йоганнес Ган у Мінську зустрінеться із білоруськими урядовцями і представниками МЗС. За повідомленнями тамтешніх дипломатів, на переговорах ітиметься про посилення торгово-економічних відносин, збільшення інвестицій до Білорусі і зміцнення політичного діалогу. Прем'єрка Сполученого Королівства Тереза Мей вперше на посаді відвідає Китай. За три дні об'їде Пекін, Шанхай та Ухан. З китайськими посадовцями говоритиме про двосторонню торгівлю, інвестиції, а також військову співпрацю. В ООН відновлять переговори про реформування Ради безпеки. Обговорюватимуть, зокрема, зміну правил застосування вето, а також розширення Радбезу. До його складу можуть увійти Бразилія, Індія, Німеччина, Південна Африка та Японія. Водночас глава російського МЗС раніше казав, що реформи в Раді навряд чи відбудуться упродовж наступних 2 років. У США та Канаді відзначать День бабака – свято, яке має давньоримське коріння. Цього дня американці будитимуть тварин. Якщо день похмурий, тварина не бачить своїй тіні і вийде з нори – скоро весна. Якщо в сонячний день бабак злякається своєї тіні і сховається назад, попереду ще 6 тижнів зими. У Німеччині може з'явитися новий уряд. Таке анонсували переговірники від ХДС ХСС, додавши водночас, що дата може просунутися на день чи два. Німецькі політики намагаються сформувати уряд вже 5-й місяць. Після провалу переговорів із зеленими та вільними демократами партія Ангели Меркель хоче утворити коаліцію із соціал-демократами, які раніше оголосили про відхід в опозицію.